суді, прокуратура, другий варіант, що все-таки взяти публічні власності, це Доорганізовуйтесь до того, що нас дійсно кому-то присоединять. А що є? Це все, що я можу вам сказати. А що є? Ми вже організовуємо. На даний момент, якщо нас хтось приберє, не ми кого-то, а якщо хтось нас приберє. А ми вже організовуємо. Ми вже організовуємо. І тут тема зовсім, наскільки нам відомо, була зовсім інша. Ну ви зараз проти. Та не то, що не буде. Це не на часі. Зараз треба позов подавати до суду. А ви об'єднуйте, я не проти. Я приніс був шатуном, любезний. У мене 12 років отець суд. 12. Зараз мені 58. Я всю жизнь работал сам. Ну и все так работают. Не, ну так я говорю. Не работают люди. То мини громада. Скажешь, что срубить, я буду. Ну давайте. Ну инициатором я в данной ситуации не собираюсь. Смысла нет. Слухайте, люди прийшли сказати, як вони вже організували. Так і організовують, хіба я проти? Ну так як ви себе ведете? А ви можете послухати? А хто це вирішує? Це ви вирішуєте? Ні, не ми вирішуємо. Ні, ви особисто вирішуєте? Люди прийшли... Ні, послухайте, я мешканець села Горенки, а ви звідки? Ви жителька Горенки? Я зараз все скажу. Ні, ви жителька Горенки. Я зараз все скажу. Розкажіть тоже.